Росія підриває статус України як без'ядерної держави. Про це на засіданні Генеральної асамблеї ООН заявив заступник представника України в організації Юрій Вітренко. Причина цьому – окупація Криму та його постійне насичення зброєю, додав дипломат. Вже є інциденти, що свідчать про невиконання Росією міжнародних зобов'язань щодо ядерної безпеки. Росія контролює ядерні об'єкти, розташовані на окупованому півострові, а це суперечить міжнародному праву та умовам статуту Міжнародної агенції з ядерної енергії, каже Юрій Вітренко. Він закликав міжнародне співтовариство відреагувати на злочини окупантів. Треба згадати, що вже 7-й рік поспіль український півострів Крим та місто Севастополь залишаються окупованими ядерно-збройною державою Російська Федерація. Крім того, поточне перетворення Криму на величезну військову базу з розгортанням ядерних можливостей на окупованому півострові підриває неядерний статус України. Це має змінитися негайно.